вулиці Стафонська, 10. На сьогоднішньому етапі виконуються ремонтні роботи по будинку після потрапляння боєприпасів. На сьогоднішній день ми маємо повністю готовий вже до здачі перший під'їзд, повністю готові квартири. На зараз виконуються фінішні роботи по підключенню, по кухням. Газові мережі в повному виконані. Люди можуть в квартири заїжджати, завозити свої меблі, да, вже якось облаштовуватися. На даному етапі ми приступили, вже погодні умови у нас добрі, колаштування, утеплення цокольної частини. Другий, третій під'їзд на сьогоднішньому етапі виконаний підготовчий етап під малярні роботи. Хлопці окрашують стіни, потолки, да, лісничні площадки. А третій, четвертий під'їзд ми плануємо на наступному тижні, да, також приступити до фарбування. В повному обсязі весь процес, да, буде закінчений 1 червня.